На Черкащині оновили перспективний план об'єднання громад і вже відправили його з обладміністрації до Кабміну. В останній день, доколи це слід було зробити. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив очільник області Роман Боднар. За проектом область матиме 67 громад. Як твердить обласне керівництво, документ обговорювали з максимальною кількістю жителів і намагались врахувати їхні інтереси. Нагадаю, через об'єднання громад Черкащину лихоманило кілька останніх місяців, а жителі на Золотоніщині, Уманщині та в Черкаському районі навіть перекривали дороги на знак протесту проти формату громад, як їм пропонували в ОДА.